На Волині контрабандисти намагалися перенести через кордон 12 ящиків сигарет. Таку інформацію повідомляє Державна прикордонна служба України. Прикордонники помітили трьох спритників, які стрімко наближалися до кордону. Побачивши прикордонників, чоловіки кинули ноші та почали втікати. За остаточним підрахунком, у пакунках містилося 6 тисяч пачок цигарок з акцизними марками «Duty Free». Планується передача підакцизного товару представникам ДФС у Волинській області.